28 червня, у День Конституції України, на полі стадіону «Авангард» відбувся фінал Кубку Смілянського району з футболу. До нього потрапили команди села Малосмілянка «Граніт» та міста Сміли «Патріот». Якщо ви вже дійшли сюди, то ви найсильніші. Вважайте, що серед вас переможених немає, але ви виходите на поле, щоб хтось став переможцем і здобув кубок району, здобув звання переможця. Бажаю вам перемоги, бажаю гарних, добрих стосунків, тому що футбол об'єднує. Підтримати свою команду прийшло чимало вболівальників. Кожен бажав перемоги своїм гравцям, але все ж щирі побажання адресовані всім, хто нині береже і примножує традиції гри мільйонів, тобто футболу. Дуже приємно, що ви не втрачаєте надії, тому що наша держава трошечки, як кажуть, не зовсім тим боком на нас дивиться до спорту. Хотілося, щоб було і фінансування належне, і щоб ми мали належну форму, щоб наша молодь зростала, мала якісь здобутки. Тому, коли відбувається це свято, хочеться вам сказати велике спасибі, що ви не втрачаєте надію, що на власному ентузіазмі, незважаючи ні на що, ви виходите на цей стадіон, показуєте приклад майбутнім тим хлопчакам, які займаються. На смарагдовий газон вийшли команди села Малосмілянка «Граніт» та Смілянське «Патріот». До футболу зараз прикута особлива увага, адже триває чемпіонат Європи із цього виду спорту. Тож місцеві вболівальники теж могли сповна насолодитися бурхливими емоціями не біля екранів телевізорів, а на власні очі. Гравці одразу розпочали напружену наполегливу боротьбу. Були видовищні передачі, гольові моменти, наполегливість, стрімкі атаки. І навіть незважаючи на травми, хлопці обох команд викладалися наповну. Вболівальники своїх фаворитів знали поіменно, тож бурхливо підтримували та емоційно коментували гру. Словом, задоволення та драйв від того, що відбувалося на полі, отримували як самі гравці, так і присутні на трибунах. Щоправда, останні хвилини матчу команди догравали вже на останньому диханні, адже розрив був незначним. В результаті з рахунком 3-2 перемогла команда «Граніт» із села Малосмілянка. Привітати переможців приїхав і народний депутат України Сергій Рудик. Я бачив, скажу вам відверто, практично всі матчі нашої збірної починаються з чемпіонату світу 2006 року. Звичайно, мені прикро, як і багатьом українським вболівальникам за провал. Але спорт, як і політика, схоже в тому сенсі, що закінчились одні змагання, і вони зразу стають початком відбіркового до іншого турніру. І в кожного спортсмена завжди є можливість продемонструвати, що програш в попередньому турнірі чи матчі була просто прикрою помилкою. Я бажаю всім, хто не попав в призи, продемонструвати в наступному турнірі те, що ви би хотіли продемонструвати, але вам не вдалося. Я зі свого боку, як політик, по мірі можливості, буду допомагати і далі смілянському спорту, черкаському спорту. Скажу відверто, хотів би подякувати Володимиру Грошеву, який приділяє цьому виду спорту набагато більше уваги, ніж я. Зауважив нардеп, що у них є спільні плани з будівництва міні-стадіонів, щоб спорт на Смілянщині піднімався ще на вищий рівень. Адже вже є гарно взяти старт. Приємно, що знову на першому місці команда Малосмілянки. Колись були Холоднянська, тепер Малосмілянка. Лідери, знайомі обличчя, які постійно тримали в тонусі всю Смілянщину. Приємно. Дякую смілянам, які прийняли участь. Здобули серебро, але показали гарну гру, показали свій хвацький характер, що до кінця ще могли навіть зрівняти рахунок. Під час церемонії нагородження спочатку було відзначено найкращого воротаря, найкращого гравця та кращого нападника. Срібними медалями нагороджено смілянську команду «Патріот». Золото отримали гравці Малосмілянського «Граніту». Також капітан команди переможця отримав кубок з рук на сприяння Володимира Грошева. Я відвіз цей останній матч, який ми чекали, буде хоча б переможним, як за честь і гідності нашої держави на третьому футбольному матчі відбіркового, невідбіркового фінальної частини Євро. Я вивішав прапор Сміли на бордюрі, як там сказати, і він весь матч провисів. Ми, звичайно, чекали перемоги. Я би, знаєте, що зробив? Я наступного разу привезу цей прапор, який, на жаль, звичайно, мені хотілося, щоб прапор Сміли приніс перемогу нашій команді в останньому матчі. Ми сказали, бачите, ми надихнули нашу збірну. Але так не сталося. Я хотів би, щоб я повернув цей прапор вам, і ви зробили з ним те, на що розрахував я, Грошев і всі сміляни, щоб цей прапор був достойним того, щоб на самих високих рівнях ви донесли нашу перемогу.
хтось з команди, щоб обов'язково потрапив на рівень чемпіонату Європи чи світу. Ну, а ми вже, звичайно, як пенсіонери, бо я думаю, що це ми вже так підходимо потихеньку. Будемо з радістю біля телевізорів дивитися і радуватися. Ще раз. Андрюха, подожди. Андрюха, не пішов. Також в цей день отримали екіпіровку для воротаря з рук голови Федерації футболу і команда ветеранів футболу, які нині захищають честь Смілянщини в обласному центрі. Всім, хто любить гру мільйонів та невтомно виходить на Смарагдове поле, щоб популяризувати її, в цей день звучали лише найкращі побажання. А цей кубок Смілянського району 2016 вже вписаний в історію смілянського спорту. Олена Латенко, Олександр Токов, спеціально для агенції «Теленовин».